телескоп Хаббл, який є спільним проектом Національного управління з аеронавтики й дослідження космічного простору США National Aeronautics and Space Administration, NASA, та Європейського космічного агентства European Space Agency, ESA, зробив знімок галактики UBCA 193, що розташована у сузір'ї Секстант. Sextans. Більш схожа на водоспад, ця галактика містить багато молодих зірок, сяйво яких створює враження легкого туману навколо водоспаду. Блакитний колір UBCA 193 вказує на те, що видимі зірки є гарячими, температура деяких з них у 6 разів перевищує температуру нашого Сонця.